Будь-яка медитація можлива за однієї ключової умови – це розслаблення. Без здатності розслабитися фізично та ментально неможливо досягти глибокого медитативного стану. Саме тому багато практик починаються з вправ на розслаблення тіла та заспокоєння розуму. Практика зворотного відліку є потужним інструментом, який допомагає контролювати свій розум і гармонізувати роботу правої та лівої півкуль головного мозку. Цей метод створює сприятливі умови для входження в медитацію. Коли ви повільно відраховуєте числа у зворотному порядку, ваш розум зосереджується на конкретному завданні, відволікаючись від хаотичних думок та зовнішніх подразників. Це допомагає заспокоїти активність мозку та підготувати його до більш глибокого медитативного стану. Після досягнення стану розслаблення та зосередження надзвичайно важливо визначити ціль медитації. Безцільне блукання за капельками свідомості може принести більше шкоди, ніж користі. Хаотичні думки та образи, що виникають без конкретного напрямку, можуть призвести до дезорієнтації або навіть посилити тривогу. Тому кожна медитація повинна мати конкретну ціль. Ціль медитації – це те, чого ви прагнете досягти через свою практику. Це може бути зменшення стресу, покращення концентрації, розвиток емоційної стійкості або духовне зростання. Чітко визначена ціль служить компасом, який направляє вашу увагу та енергію в потрібне русло. Вона допомагає структурувати вашу практику та оцінювати її ефективність. Наприклад, якщо ваша ціль – зменшення тривоги, ви можете зосередитися на техніках, які сприяють розслабленню та заспокоєнню розуму. Якщо ж ваша мета – підвищення концентрації, ви можете обрати практики, які тренують фокусування уваги. Після визначення цілі важливо обрати відповідний зміст медитації, те, на чому ви будете зосереджувати свою увагу. Це може бути дихання, тілесні відчуття, візуальний об'єкт або звук. Вибір змісту часто залежить від вашої цілі та особистих уподобань. Наприклад, якщо ви прагнете покращити усвідомленість тіла, ви можете зосередитись на тілесних відчуттях. Якщо ж ваша мета – заспокоїти розум, то фокусування на диханні може бути особливо ефективним. І нарешті, метод або техніка медитації – це спосіб, яким ви працюєте зі змістом для досягнення своєї мети. Це може бути просте спостереження, активна концентрація, візуалізація або рефлексія. Вибір методу залежить від вашої цілі, змісту медитації та особистих схильностей. Наприклад, якщо ваша ціль – розвиток неупередженості, а зміст – думки та емоції, ви можете використовувати метод простого спостереження, відзначаючи свої думки та почуття без оцінки чи реакції. Якщо ж ваша мета – глибока концентрація, а зміст – візуальний об'єкт, ви можете застосувати метод інтенсивного фокусування уваги на цьому об'єкті. Медитація – це потужна практика, яка допомагає досягти внутрішнього спокою, концентрації, ясності розуму та глибшого розуміння себе. Але перш ніж ми зануримося у світ медитації, важливо зрозуміти, що будь-яка медитація можлива лише за однієї ключової умови – це розслаблення. Без здатності розслабити тіло та заспокоїти розум, досягнення глибокого медитативного стану стає практично неможливим. Розуміння та правильне застосування цих трьох аспектів – цілі, змісту та методу – в поєднанні з базовими навичками розслаблення через техніку зворотного відліку може значно підвищити ефективність вашої медитативної практики. Пам'ятайте, що медитація – це навичка, яка розвивається з часом. Будьте терплячі до себе, практикуйтеся регулярно, і ви неодмінно відчуєте позитивні зміни у вашому житті. З кожною практикою ви будете все глибше занурюватися у світ медитації, відкриваючи нові горизонти самопізнання та внутрішнього спокою. Якщо ви тільки починаєте свій шлях до медитації, чудовим способом навчитися розслаблятися є практика зворотного відліку.
Ця техніка не лише допомагає контролювати свій розум, але й гармонізує роботу правої та лівої півкуль головного мозку, створюючи ідеальні умови для входження в медитацію. Почніть з того, що займіть зручне положення і закрийте очі. Тепер повільно почніть відраховувати у зворотному порядку від 100 до 1. Синхронізуйте відлік з диханням. На вдиху подумки вимовляйте число, на видиху робіть паузу. Коли ви освоїте цей етап, спробуйте почати відлік від 50, а згодом від 25. Ви помітите, що з кожною практикою входите в стан розслаблення все швидше і легше. Важливо також заякорити стан розслаблення. Якір – слово або фраза, яка буде асоціюватися у вас зі станом глибокого спокою. Це може бути просте слово «розслаблення» або «спокій». Коли ви досягнете глибокого стану розслаблення після відліку, повторіть про себе це слово кілька разів. З часом саме це слово буде викликати стан розслаблення, навіть без повного відліку. Тепер, коли ви навчилися розслаблятися, розгляньмо три ключові аспекти, які присутні в будь-якій медитативній практиці – ціль, зміст і метод. Перший аспект – це ціль або намір медитації. Безцільне блукання по комірчинам свідомості може принести більше шкоди, ніж користі. Тому важливо мати конкретну ціль. Це може бути зменшення стресу, покращення концентрації, розвиток емоційної стійкості або духовне зростання. Ваша ціль служить компасом, який направляє вашу увагу та енергію в потрібне русло. Другий аспект – це зміст медитації, тобто те, на чому ви зосереджуєте свою увагу. Це може бути ваше дихання, тілесні відчуття або візуальний об'єкт. Вибір змісту – часто залежить від вашої цілі та особистих уподобань. Наприклад, якщо ваша мета – покращити усвідомленість тіла, ви можете зосередитись на тілесних відчуттях. Третій аспект – це метод або техніка медитації. Це спосіб, яким ви працюєте зі змістом для досягнення своєї мети. Основні методи включають просте спостереження, активну концентрацію, візуалізацію або рефлексію. Наприклад, якщо ваша ціль – розвиток неупередженості, а зміст – думки та емоції, ви можете використовувати метод простого спостереження, відзначаючи свої думки та почуття без оцінки чи реакції. У сфері психології та коучингу медитація стала потужним інструментом для досягнення глибоких трансформацій та особистісного росту. У нашій школі ми спеціалізуємося на двох основних типах медитацій – пасивних та активних. Кожен з цих типів має свої унікальні характеристики та цілі, спрямовані на досягнення конкретних результатів у роботі з клієнтами. Пасивні медитації – це практики, які не передбачають активних фізичних дій. Вони зосереджені на внутрішніх процесах та ментальній роботі. Ці медитації включають практики на розслаблення. Такі медитації допомагають зняти напругу та стрес, що в свою чергу сприяє загальному заспокоєнню нервової системи. Також ми використовуємо медитації на концентрацію, які покращують здатність фокусуватися та розвивають ментальну дисципліну. Важливою частиною пасивних медитацій є візуалізації. Вони можуть бути спрямовані як на планування майбутнього, допомагаючи створити чіткий образ бажаного результату, так і на пропрацювання минулих травм, дозволяючи безпечно переглянути та переосмислити травматичний досвід. З іншого боку, активні медитації в нашій школі – це практики, які передбачають інтенсивний фізичний рух. Вони спрямовані на глибоку трансформацію на психоемоційному та фізичному рівнях. Ключова мета активних медитацій – це перезаписування нової життєвої матриці. Цей процес допомагає створити нові нейронні зв'язки та сприяє формуванню нових поведінкових патернів. Крім того, активні медитації націлені на звільнення душі від психоемоційних травм минулого. Вони дозволяють відпустити емоційний багаж та сприяють емоційному зціленню. Не менш важливим аспектом є звільнення тіла від психосоматичних енергетичних блоків. Ці практики допомагають розблокувати заморожені в тілі емоції
та сприяють фізичному розслабленню та зняттю напруги. Вибір між пасивною та активною медитацією у нашій роботі залежить від конкретних потреб клієнта, етапу терапевтичного процесу та поставлених цілей. Ми часто комбінуємо обидва типи медитацій для досягнення оптимальних результатів. Наприклад, в нашій практиці ми використовуємо метод, який називаємо телепатичною регресійною терапією. Це специфічна техніка, яка поєднує коучингові інструменти та телепатичне зчитування. У підготовці до такої сесії ми спочатку застосовуємо пасивну медитацію візуалізації, де клієнт уявляє свою ціль як таку, що вже збулась. Паралельно ми використовуємо активні дихальні вправи, які виконують клієнти вдома наодинці. Ці практики ритмічного дихання у поєднанні з афірмаціями допомагають розслабити тіло, увійти в альфа-ритм головного мозку та витіснити із тіла панцир зашкарублих психосоматичних блоків. За нашими спостереженнями, така комбінація допомагає клієнтам краще налаштуватися на терапевтичний процес та зменшує внутрішній опір змінам. Пасивні медитації особливо ефективні для роботи з тривожністю, покращення концентрації та розвитку емоційної стійкості. Вони створюють основу для глибшої внутрішньої роботи. Активні медитації, у свою чергу, допомагають у роботі з глибоко вкоріненими емоційними проблемами та для загального підвищення життєвої енергії. Вони часто дозволяють досягти швидких та відчутних змін у психоемоційному стані клієнта. Важливо розуміти, що незалежно від типу обраної медитації, ключем до успіху є регулярна практика та професійний супровід фахівця. У нашій школі ми приділяємо особливу увагу індивідуальному підходу, адаптуючи медитативні практики під конкретні потреби та цілі кожного клієнта. Використання цих двох типів медитації у психології та коучингу відкриває нові можливості для особистісного росту та трансформації. Вони дозволяють працювати не лише з поверхневими симптомами, але й досягати глибинних змін у способі мислення та емоційному стані. Це робить медитацію потужним інструментом у руках професіоналів, здатним значно прискорити та поглибити процес терапії та особистісного розвитку. Отже, прийшов час подивитись на тему медитації з висоти пташиного польоту. Ми вже майже експерти в цій темі. Отож, медитація – це потужна практика, яка може значно покращити наше життя. Але щоб отримати максимальну користь від медитації та зробити її безпечною, важливо розуміти три ключові стовпи, на яких вона базується – ціль, метод і зміст. Розглянемо кожен з них детальніше. Перший стовп – це ціль або намір. Це фундамент, на якому будується вся ваша медитативна практика. Перш ніж почати медитувати, запитайте себе, чого я хочу досягти цією медитацією? Ваша ціль може бути різною – від зниження стресу до покращення концентрації, від розвитку емоційної стійкості до духовного зростання. Чітко визначена ціль допомагає запобігти безцільному блуканню думками і направляє вашу увагу та енергію в потрібне русло. Другий стовп – це метод або техніка. Це спосіб, яким ви працюєте для досягнення поставленої мети. Існує багато різних методів медитації. Ви можете спостерігати за своїм диханням, сканувати своє тіло, використовувати візуалізацію. Вибір методу залежить від вашої цілі, особистих уподобань та рівня досвіду в медитації. Правильно обраний метод забезпечує ефективність практики та допомагає уникнути потенційних ризиків. Третій стовп – це зміст або об'єкт фокусу. Це те, на чому ви зосереджуєте свою увагу під час медитації. Зміст може бути різним – ваше дихання, тілесні відчуття, візуальний образ, звук або навіть ваші думки чи емоції. Зміст дає вашому розуму конкретну точку опори, допомагаючи уникнути розсіювання уваги. Вибір змісту має відповідати вашій цілі та обраному методу медитації. Ці три стовпи тісно пов'язані між собою. Ваша ціль визначає вибір методу та змісту. Метод, у свою чергу, визначає, як ви будете працювати зі змістом.
а зміст є інструментом, через який ви реалізуєте метод для досягнення цілі. Наприклад, якщо ваша ціль – зниження стресу, ви можете обрати метод спостереження за диханням, фокусуючись на відчуттях вдиху та видиху, як на змісті вашої медитації. Або якщо ваша мета – це розвиток співчуття. Тоді ви можете використовувати метод візуалізації, уявляючи собі людей, яким ви бажаєте добра. Розуміння та правильне застосування цих трьох стовпів – цілі, методу та змісту – є ключем до ефективної та безпечної медитативної практики. Вони забезпечують структуру та напрямок, дозволяючи вам отримати максимальну користь від медитації, уникаючи потенційних ризиків неструктурованої практики. Пам'ятайте, що медитація – це навичка, яка розвивається з часом. Експериментуйте з різними цілями, методами та змістом, щоб знайти те, що найкраще працює для вас. З часом ви зможете тонко налаштовувати свою практику, роблячи її все більш ефективною та корисною для вашого життя.